коротко про головне. Так от, які ваші враження? Наскільки закономірним в даному випадку є падіння довіри до президента, до політичної партії «Слуга народу»? Скажімо, внутрішні конфлікти в цій команді, вони приводять до відповідних таких процесів турбулентності. Вони далі будуть продовжуватися, я би навіть сказав посилюватися. І з відповідними наслідками. З того я би одночасно не робив вже оцінки чи прогнози щодо появи тих чи інших конкурентів. Чи в даному випадку, я розумію, йдеться про головного, про якого всі говорять останні декілька тижнів, пана Дмитра Разумкова, до якого я особисто симпатію ставлюся, як політика і як політехнолога. Про його роль, до речі, в компанії Зеленського забувають дуже багато. Мені здається, на жаль, забув, напевно, що і Володимир Олександрович. Яка ваша думка? Ну, коли всі разом наваляться, то природно, що рейтинг він мусить сипатися. Це наскільки зараз от є таке передчуття, що політична осінь ризикує перерости там на весну в якийсь серйозний катаклізм, який призведе до знову нових виборів? І тут це залежить від адекватності чинної команди. Наразі я вважаю, що вони чинять рівно, як вчиняли їхні попередники. Тому не хотілося, направду, повертатися до того, чим завершилася історія попереднього десятиліття. Коротко про головне.